Ти так само був тим творцем цього документу, дякуючи якому ми отримали незалежність. Сьогодні ми дякуємо тобі. Дякуємо так само за твою відкритість, за твоє відкрите серце. Дякуємо тобі за те, що ти велику увагу звертав на заховання права чоловіка на релігійну свободу, якою з'являється одним з головних прав чоловіка.